ця сировина методом анаеробного зброджування без доступу кисню зброджується в ферментаторах, і біогаз, ще вологий і брудний, збирається під газгольдерами, під куполами. Їх тут декілька. Пан Олег проводить екскурсію заводом. На перший погляд, це звичайне агровиробництво, але не все так просто. Декілька ось таких самоскидів щодня і тонни біомаси. Ми на заводі з виробництва біометану. І далі газ вже сухий подається на систему фільтрації активованим вугіллям, щоб відібрати сірку з біогазу, яка зазвичай там є в досить великих кількостях. І вже потім подається на ділянку генерації, де перетворюється в електричну енергію і потім подається в електричну мережу. А для чого ще можна використовувати отриманий біогаз? В першу чергу в енергетиці. Мінеральні добрива, обігріти оселі або зробити електроенергію. І використати так само тепло для обігріву оселі. Це є повним аналогом природного газу, той, який ми зараз маємо в своїх газових мережах, газових приладах, на комфорці. Але різниця тільки в походженні. І в складі. Тому отриманий біогаз перетворюють на біометан. Для цього необхідне спеціальне устаткування. У себе довести його до усіх побутових вимог. Ми плануємо встановити модуль до очистки, з якого вже буде потім виходити абсолютно відповідаючи всім нормам і вимогам біометан для подачі в мережу розподілу. Та установка, про яку ми говоримо, вона використовується для очищення біогазу до якості біометану. І на виході ми отримуємо метан в концентрації більше 90%, а СО2 менше 1%. Тобто повна відповідність якості природного газу. Без цієї установки закачувати біогаз в газовій мережі не можна, тому що він не підходить по своїм характеристикам і матиме достатньо руйнівний вплив на мережі. До речі, про мережі. Їх зараз саме під'єднують до біометанового заводу. Усе устаткування виробництва RGC Production. Для цього необхідно провести, прокласти 800 метрів газопроводу та під'єднати до газорозподільчої мережі. А другим етапом буде збільшення мощності біометанового заводу до 1100 метрів кубічних на годину. Куди піде паливо? Побутовим споживачам. За планами підключення цілого міста – Прилуки. 1500 домогосподарств. Далі більше. Українським біометаном зацікавились в Європі. Український біометан цікавий в Європі. Його готові купувати, як тільки він буде закачаний в газовій мережі. Саме над цим ми зараз з колегами і працюємо. Це дозволяє Україні ще більше інтегрувати газовий ринок Європи і показати, що Україна, особливо в умовах війни, здатна реалізовувати такі проекти і бути надійним партнером для країн Європи. Потенціал України біля 10 мільярдів метрів кубічних виробництва біометану в рік. Це складає 1/3 споживання до воєнного споживання всієї України. Продаватимуть біометан до Європи через віртуальну торгову точку. Експортувати зможемо до 50 мільйонів кубометрів на рік. Богдан Вербицький, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».